Та на цьому новації влади не закінчуються. 1 липня на засіданні уряду прем'єр-міністр України повідомив, що з вересня українцям планують підвищити мінімальну заробітну плату. Треба проговорити і те доручення президента, яке стосується підвищення мінімальної заробітної плати. Це так само не тільки про соціальні зобов'язання держави і подолання бідності, і нерівності, це про добробут наших людей. Тому ми плануємо з 1 вересня цього року встановити мінімальну заробітну плату на рівні 5 тисяч гривень. Також прем'єр наголосив на тому, що наступне зростання мінімальної заробітної плати відбудеться в наступному році. З 1 січня 2021 року мінімальна зарплатня збільшиться до 6 тисяч гривень, а з 1 липня 2021 року вона зросте до 6,5 тисяч гривень.